І ще Наташа Влащенка відповідає йому на цей закид? А ти що, феміністка? У зоні ризику, тому що я не розумію. ну, мене завжди справа, було, справа не було в тому. проблем Давайте. в стосунках з чоловіками. Ну, Навіщо мені буде? Я... У мене завжди були проблеми в стосунках з чоловіками. То в патріархаті ми всі маємо проблеми з чоловіками. Чому? Тому що в патріархаті чоловіки е, домінують. Є культ сили, який апропріювали чоловіки засобом, Змішання гендерних ролей і статі, в яку народилася людина, це абсолютно хибна позиція для того, щоб побудувати вільне суспільство. Так, от пані Наташа Влащенко і пан Олег Скрипка відображають ту частину населення, які не поділяють цих цінностей, які поділяють цінності як би консерватив, і от це колишнє ОПЗЖ об'єднується як не парадоксально з українським націоналізмом, з таким консервативним його крилом.